Добрий день. Сьогодні гість СНЮ гранатометник 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України Юрій Сиротюк, який зараз перебуває на Бахмутському напрямку, одному із найзапекліших зараз на фронті. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю. Ми вже з 24 лютого, в річницю вторгнення, 5-та окрема штурмова бригада. 5-та окрема штурмова, так, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, наскільки ситуація у Бахмуті змінилася взагалі за лютий місяць? Наскільки зараз ворогу вдалося підійти близько до міста? В лютому, починаючи з січня, ситуація почала істотно загострюватися, хоча треба не забувати, що бої за Бахмут тривають уже понад 7 місяців. І ще влітку минулого року ворог підходив з боку Опитного, за Бахмутівки, був звідти вибитий. Відповідно, тут ситуація дуже динамічна, і ворожі атаки тривають з першого дня російсько-української війни, і ми їх постійно відбивали. З січня загострився наступ на Бахмут, особливо з лютого, після того, коли росіянам вдалося знищити місто Солодар і зайти на його руїни, загострилася ситуація на північному фланзі Бахмутського фронту. Ворог намагається обійти з півночі, зайти на північно-західні околиці Бахмута. Ворог є зі сходу Бахмута, і ворог намагався зайти в місто з півдня, зокрема в районі села Іванівського, в районі так званого літачка, такої локації в Бахмуті, де всі фотографуються. Тут на південному напрямку ми ворога успішно відбили, всі його атаки захлинулися, хоча коли ми зараз говоримо, то на вулиці йде жорсткий артилерійський обстріл і який час від часу переходить в штурмові дії ворога, вони поки що є безуспішні. Тому будь-які заяви про те, що Бахмут є оточений, що там залога в Бахмуті вже немає шляхів постачання. Ми спокійно можемо добратися в Бахмут, спокійно можемо вибратися з Бахмута. Місто стоїть, місто тримається, хоча ситуація складна, бо ворог впритул наблизився з трьох боків, відповідно підтягнув артилерію, відповідно здійснює постійні обстріли з усіх видів артилерійської зброї. Тому ситуація важка, але коли тут було легко? Тут завжди тривали запеклі бої, і українська армія виконує свою функцію в Бахмуті, ми тут її виконуємо. Замість того, щоб проводити наступальні дії, якими Путін нас лякав по всій території України, починаючи від білоруського кордону, Києва і так далі, ворог просто захлинається і знищує свої елітні частини тут, в околицях Бахмута. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, яка ситуація на півночі міста? Чому, власне, ворог сконцентрував там велику кількість частину своїх військ? Ворог атакує по всіх, з усіх трьох напрямків, тобто зі східного напрямку, але там є природня перешкода річка Бахмутка, яку ворог ні влітку не міг подолати, був вибитий звідти, і там така малоповерхова забудова. Ворог намагався перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут, тут добряче отримав по зубах в районі Іванівського, і тому не може зробити це так звані кліщі, про які він говорить. На жаль, ворогу після падіння Солодару, ворогу вдалося перерізати трасу Слов'янськ-Бахмут і попробувати зайти з півночі. Чому йому це важливо? Тому що після того, як під вогневий контроль, не під фізичний контроль, а під вогневий контроль ворога потрапила траса Костянтинівка-Бахмут і фізично була перерізана траса Слов'янськ-Бахмут, залишилася єдина асфальтована траса через Хромове на Часів-Яр, кудою відбувалося забезпечення української армії. Насправді це не єдина дорога, бо доріг є набагато більше. Українська, я ще раз зазнаю, армія спокійно робить постачання, ротацію особового складу, це все відбувається. Але ворог вважає, що якщо він фізично переріже цю дорогу на Хромове, то український гарнізон, опинившись фактично в напівоточенні, буде змушений відійти. Насправді я не вірю в таку вірогідність. Ця дорога добре контролюється, звичайно, вона прострілюється, але тут біля фронту близько 20 кілометрів всі дороги прострілюються. Ось, але постачання української армії є, і спроби там взяти в оточення Бахмут закінчиться нічим. Ще раз зазначу, вони закінчаться тим, що ті частини російської армії, які тут атакують, втратять боєздатність, ті мобіки, які Путін набрав для нового переможного походу на Київ, бездарно загинуть в боях за невідомі висоти, невідомі болотця в околицях Бахмута. Тобто я правильно розумію, одна дорога перебуває під вогневим контролем росіян, інша під фізично контролюється, і третя також під вогневим контролем, так?
Ну, намагаються ту дорогу, яка була безпечною на Хромове, намагаються взяти під вогневий контроль, але для того їм потрібно ще ближче підсунутися з півночі. Географічно так є, що та дорога ніби захована пагорбом від противника, тому він не може по ній прицільно стріляти. Противник і так наносить постійні артилерійські обстріли по всьому, що він бачить і не бачить в Бахмуті, стріляє не по цілях або квадратах, нищить абсолютно інфраструктуру. Ось тому він намагається відрізати українську армію через ту дорогу, але фізично поки що йому цього не вдалося. Ну і паралельно це не Росія, де навіть між обласними центрами немає асфальтованих доріг. Тут, слава Богу, навіть між селами і між через вулиці сільські є хороші дороги. Тому відкрию велику військову таємницю. Українська армія має не одну дорогу постачання і забезпечення в Бахмута, і стоїть усе питання того, що поки ми якісно виконуємо функцію такого хвилеріза російської армії, м'ясорубки для російських вояків, українська армія до того часу буде тримати Бахмут. Вірю, що той довгий російський лютий завтра закінчиться, післязавтра почнеться велика переможна українська весна, трошки підсохне все навколо, бо складністю є що? Зараз тут неймовірне болото. Піднялася температура, і людина вгрузає буквально по коліна в це болото. Росія, намагаючись атакувати в болоті, просто грузне в цьому болоті, і ми, як в тирі, вибиваємо їхню техніку і їхню живу силу. Зараз вони якби знеселяться, зникровляться, і, очевидно, ми почекаємо, поки трошки підсохне. Я думаю, в разі наказу дуже швидко те, що було неймовірною кров'ю противником, якби здобуто, воно дуже швидко буде вибито. Ще раз повторю, як було влітку минулого року, коли противник вже намагався заходити в Бахмут. Інститут вивчення війни раніше повідомляв, що група Вагнера наближається до металургійного заводу «Азов», що на півночі Бахмута. На їхню думку, бойові дії можуть зосередитись саме на території заводу, оскільки Вагнер намагається просунутися в центр міста. Що вам відомо, що відбувається, чи відбуваються там вже бої безпосередньо, чи все ж росіяни поки що тільки намагаються туди прорватися? Росіяни ще не прорвалися до тієї частини міста, хоча намагаються це зробити. Бахмут є невелике місто, це районний центр, треба якби собі теж розуміти, що від околиці Бахмута до центру може бути близько 2 кілометрів. Тобто це не є обласний центр, це не є Київ, це є маленьке містечко. В найближчому, де підійшов противник, до центру міста залишилося десь приблизно 1700-1800 метрів. Відповідно, ми, знаходячись на південній околиці Бахмута, там, де противник нещодавно рапортував про свої величезні досягнення і майже за факт ставив відрізання української армії з півдня від Часового Яру, від Костянтинівської траси, ми сьогодні його відкинули, і тут жодних проблем немає. Так, ми чуємо стрілецький бій по всій частині міста, ми чуємо артилерійські постріли, може навіть зараз ви чуєте, коли ми спілкуємося, як працює артилерія. Ось, але поки що противника успіхів немає. Тобто ми намагаємося грамотно оборонятися, ми не воюємо як росіяни до останнього українця. Якщо є загроза чи оперативного оточення, чи є потреба відвести свої війська від щільного артилерійського обстрілу, українська армія це робить. Головне, що Бахмутська фортеця тримається, фронт ніде не порушений і не може бути порушений, є відповідно запасні позиції, є відповідно чіткі інструкції, що робити, тому, в принципі, вважаю, що це все намарні зусилля ворога, а всі його перемоги в Бахмуті, вони пірові. Напевно, що мало хто пам'ятає такого знаменитого царя Піра, який досягав свої перемоги величезними людськими втратами і, зрештою, втратив все. От Путін веде пірову війну, що в битві за горбочки, за ямки, за болотця він стільки кладе своєї армії, що вже говорить не про взяття Києва, а про розвал Росії. Тому ще трошки вони поатакують Бахмут і поїдуть захищати те, що залишиться від Росії. Якщо вагнерівці постійно виступали такого гарматного м'яса, то кого посилають замість них вже зараз, коли наче набір Вагнер припинився і все ж таки, але їх стало менше? Ну, їх стало менше істотно. Ми їх зробили менше, не їх стало менше, а ми зробили так, щоб їх стало менше і щоб бажаючих йти до Вагнера було менше і щоб всі, хто розумів, що квиток до Вагнера – це квиток в пекло. Тобто можна купити квиток в пекло, квитка з пекла Бахмутського купити не можна. Але треба пам'ятати, що вагнери – це близько 40 тисяч особового складу. Тобто це середня європейська армія.
відповідно, хоча вони сильно понищені, але їх ще є достатньо. Зараз в наступи на Бахмут противник залучає свої штурмові загони, десантно-штурмові загони. Вони знову ж таки дуже сильно вже розбиті, багато мобілізованих. Ну а мобілізовані російські вояки — це вже не ті вояки, не з тим здоров'ям, не з тою удачею і не з тим бажанням. Тому ще раз зазначу: замість того, щоб грамотно розпорядитися своїми солдатами, почекати, поки підсохне ґрунт, і вести якісь наступальні дії, про які Путін говорить роками, він просто в болото війни, в цю топку війни кидає тих солдатів, які просто будуть бездарно втрачені, бо їм треба чомусь Бахмут. Їм треба було до виступу Путіна, потім до 23 февраля, до їхньої грандіозної поразки під Псковом і Нарвою, які вони святкують і досі. Потім їм треба було до 24 лютого, до річниці їхнього вторгнення в країну. Зараз, напевно, що ніхто не розуміє, навіщо їм Бахмут. Всі терміни втрачені. Ще раз зазначу, тільки прийде весна і почнеться українська атака, і замість того, щоб рити протитанкові рови навколо Москви, вони добивають свою армію під непотрібній битві для них за Бахмут. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим окупантам все ж таки вдається просуватись на кілька метрів, декуди на кілька кілометрів? Це їхня тактика, зброя, кількість? З чим це пов'язано, на вашу думку? Це пов'язано дуже з простим. Росіяни ведуть війну, яку важко зрозуміти європейцям. Тобто, якщо класична війна – це воєнне мистецтво, військова тактика, зберегти своїх солдат і знищити солдат противника, то Путін воює навпаки. Якомога більше знищити своїх солдат для того, щоб просунутися на пару сантиметрів вперед. Це класична ординська тактика, бо Путін, Росія – це імперія. І солдати, які побачили війну в Україні, йому не потрібні в Росії. Бо Росія пам'ятає, як так звані афганці, совєтські окупанти в Афганістані, розвалили Совєтський Союз після побачених звірств, які вони чинили. Тому Росія розуміє, що їй краще покласти тих своїх солдат для будь-яких пропагандистських успіхів. Тобто Росія воює таким чином. У них формула дуже проста. Покладемо 1000 своїх солдатів за квадратний метр території. Ми так не воюємо. Ми розуміємо, що важливо зберегти українську армію, і тоді буде легко відбивати територію. І там, де противник просто створює вогняний вал, там, де противник хоче запропонувати таку бійку без правил, з незрозумілим кінцем, з великими втратами, очевидно, що йому десь там вдається відтискати наші позиції. Хоча з іншого боку, наприклад, наша 5-та окрема штурмова бригада має чітке завдання. Якщо противник відбив чи вибив нас з якоїсь позиції, ми контратакуємо і намагаємося противника вигнати геть, тому що розуміємо, що дай росіянові пальця, він руку по локоть відгризе. Тому, наприклад, на нашому напрямку противник з невеликим азартом атакує. Тобто він кожен день атакує, але боятися нахабно йти вперед не йде. Є проблема, про яку теж треба говорити. Росіяни, не цінуючи свого життя і чужого життя, вони постійно встряють в близький бій. І є проблема, що інколи українські солдати не витримують оцього такого щільного стрілецького бою. І частково відходять на заздалегідь підготовлені позиції, і росіяни десь вперед трошки просуваються. Це дуже повільне просування, це можуть бути метри чи десятки метрів за тижні, за місяці, потім ми вибиваємо їх з тих позицій, потім вони знову просуваються. Це як сарана, знаєте, це як їх є багато, ти їх тапком роздушив, вони трошки подивилися і пруть далі. Але з точки зору воєнної логіки, воєнного мистецтва, це безглуздя. Ми не можемо перетворювати війну в бойню. Ми не можемо за якусь невідому посадку класти стільки ж солдат, як росіяни. І ми, як солдати, вдячні нашому керівництву, що до нас не ставляться як до гарматного м'яса. Бо якщо збережемо українську армію, то збережемо Україну і перемогу. Якщо українська армія буде бездарно втрачена, так як це собі дозволяють росіяни, а в нас населення втричі менше, і життя людини в нас головна цінність. Тому, власне кажучи, це тільки один з моментів, чому росіянам частково вдається просунутися на деяких ділянках фронту. Але хочу нагадати, наприклад, по Харківщині. Там, де вони майже більше ніж півроку, метр за метром, кладучи неймовірну кількість своїх солдат, просувалися, українська армія за декілька днів це все звільнила. Так само і тут. Зараз головне завдання – знищити наступальний потенціал, волю і віру російської армії, можливість успіху. Вони вже в це не вірять, тому що вони вже говорять про розвал Росії, вони вже нарікають на ситуацію. Ось. І тому ми свою функцію тут виконуємо, в цю бійку без правил не в'язуємося, воюємо за військовим мистецтвом,
Тому набагато більше моїх побратимів зараз є живими, ніж тих росіян, які прийшли сюди, в Україну, за перемогою за 3 дні. На вашу думку, які кроки слід зробити, щоб все ж таки Бахмут вистояв, втримався? Ви як військовий можете їх перелічити? І, власне, коли відбудеться момент цей переломний, коли Україна зможе відбити повністю атаку від цього міста? Що для цього потрібно? Ще раз зазначу, війна – це мистецтво. Так само, як шашки – це мистецтво. Інколи в шашках потрібно здати фігуру для того, щоб виграти партію. Ми солдати на полі бою, ми не знаємо задуму нашого керівництва. І ми воюємо до тих пір, поки є наказ. Є наказ битися за Бахмут, ми б'ємося. Більше того, це наша земля і наше українське місто. Буде наказ рухатися по полі бою, ми будемо рухатися. Не завдання, умовно кажучи, втримати Бахмут. Завдання, щоб Бахмут виконав свою функцію знищення наступального потенціалу російської армії. Зараз, на мою думку, є набагато більше шансів втримати Бахмут, ніж це, наприклад, було 2 тижні тому. Чому я так вважаю? Тому що таке болото, що ворогу по коліна доводиться рухатися в болоті. Він не може залягти, він не може вночі підповзти під наші позиції, бо він втоне в тому багні. Тому зараз, в принципі, наступати неможливо. Зараз Росія бореться не так з українською армією, як з погодою. Я собі уявляю моральний стан тих солдатів, які по шию в болоті кожен день безглуздо намагаються просто наступати без будь-яких успіхів. Тому зараз можливість утримати Бахмут є. Але Бахмут – це місто, яке знаходиться в низині. Він не відіграє якоїсь стратегічної ролі. На війні важливими є висоти, шляхи комунікацій, агломерації і так далі. Тому ми утримуємо, як мені здається, українська армія і керівництво розумно борються за Бахмут. За східними околицями українська армія відступила, нанесла артилерійський удар, повернула позиції далі. Звичайно, що є проблеми на півночі, про це треба, про це не можна не говорити, що там противник трошки продавлює дорогу, але є система ОЗ, і зараз там просування противника теж вгамувалося. Тому якщо буде наказ, очевидно, ми будемо тут стояти і будемо стояти, поки буде наказ. Буде рішення проти української армії вдарити противника по-інакшому. Бо якщо навіть противник зайде в Бахмут, то за спиною, в нас за спиною, на наших позиціях пануючі висоти. Тобто ми будемо з висоти його бачити і можемо, як в більярдній грі, їх розбивати. Тобто ми, ще раз зазначу, ми солдати. Але в шахматній партії важливо, хто поставить мат, а не яку клітинку на полі займає яка фігура. Тому не бачу якби стратегічного значення в битві за Бахмут, крім знищення російського наступального наступу. Ми знаємо, що приїжджав командувач групи «Схід», керівник сухопутних військ, генерал-полковник Сирський. Вірю, що в нього є задум і в нього є європейське бачення воювати з росіянами. Ми з ними в ці їхні ігри, які вони пропонують, в Чапаєва бавитися не будемо. Тому в цьому плані ми себе спокійно почуваємо. Ми знаємо, що завдання, які нам ставлять, вони реалістичні, що командування не посилає нас на убій, що при будь-якій складній ситуації командування намагається берегти солдатів. Ми тут спокійно виконуємо накази, атмосфера спокійна, набагато спокійніша, ніж було 2 тижні назад, умовно кажучи, хоча місто з того часу набагато більш зруйновано і під більш щільним артилерійським вогнем, це теж правда. Пане Юрію, дякую вам за те, що нас обороняєте, за те, що знайшли час. Віримо в Збройні Сили України. Дякую, перемога буде обов'язкова і весна буде.